Представники релігійних громад приїхали до Тернопільської єпархії Православної церкви України о 13-й годині. Від парафіян із села Ростоки Кременецького району четверо представників. За словами одного із них, Олександра Павлусика, членів їхньої релігійної громади є 477. Вони прихожани храму Святої Трійці, якому 113 років. Усіх парафіян опитали, чи згідні вони перейти з російської церкви до Православної церкви України. 460 людей погодилося. Після цього опитування 18 січня провели збори. Присутніх було 147 чоловік, голосували 132 за приєднання до Української православної церкви, проти 10 і отрималося 5. Згідно цих зборів було написано прохання і протокол зборів. І от ми приїхали в єпархію, щоб нас зареєстрували. Це Ніна Андрійчук, представниця релігійної громади села Радушівка Шумського району. До архієпископа Нестора вона приїхала ще з трьома односельцями. Жінка каже, храму Святої Великомучениці Параскеви у Радушівці 245 років. Парафіян церкви є 209. Під час опитування 157 із них виявили бажання перейти до Православної церкви України. Після того збори у селі провели 16 січня. 67 були присутні на зборах, 56 проголосувало за, 9 проти і двоє отрималося. За нами пішла молодь села, що теж дуже раді, ми тим були дуже раді. Хочу сказати сьогодні про одну жінку. Жінка, якій далеко за 80 в нашому селі, про яку ми зовсім не думали, що вона нас підтримає, вдається на схилі літ міняти церкву. Але навпаки, вона була дуже рада, що в нас в церкві нарешті буде правитися по-українську. П'ятеро представників приїхали від релігійної громади села Бриків Шумського району, серед них Ігор Золотук. Він каже, до парафії храму Святого Великомученика Григорія Побідоносця входять 474 членів релігійної громади. З них під час опитування 392 виявили бажання перейти з російської церкви до Православної церкви України. Збори релігійної громади провели 13 січня, каже Ігор Золотук. Ми провели збори громади, на яку прийшло звичайно, менше людей, ніж живе в селі. 99 чоловік до 100. На зборах проголосувало за 67 чоловік. Проти – 0, утримався один. І люди з Московського патріархату фактично покинули збори, їх було 31 і не приймали в цьому участі. Громада хоче, щоб в селі була українська церква. Це головне, тому що це само собою і мова богослужіння українська. Близько 14-ї години архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор підписав укази про приєднання релігійних громад сіл Ростоки, Радушівка і Бриків до Православної церкви України. Всім хочу щиро подякувати те, що ви сьогодні всі приїхали. Тому що дійсно це є дуже такий важливий і відповідальний крок. Сьогодні вони отримали відповідні документи про те, що вони приймаються до складу Української церкви. Разом з тим, звичайно, ще потрібно буде виконати певні технічні моменти з перереєстрації статутів, з того, що воно ввійшло вже в законне поле, але з канонічної точки зору ці громади вже належать до Української церкви. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини.